Привіт усім! Мене звати Марія Суслова, я українська художниця та арт-амбасадорка проєкту Land and Sky – Home and Dreams у рамках Єврофесту. І сьогодні з вами ми будемо малювати наші мрії на повітряному змієві, символі нашого єднання, наших заповітних бажань, про наш дім, про нашу рідну землю. І сьогодні з вами ми разом запустимо їх у небо. Ви готові? У нас із вами є ось такі повітряні змії. Знаєте, чому вони білі? Саме так, аби ми зобразили на них наші мрії. На поміч нам прийдуть ось такі фломастери різних кольорів. Якщо ви захочете використати інші фломастери, то краще, аби вони були не на водній основі. Тоді ваші малюнки не боятимуться дощику і не стиратимуться. Також у нас є спеціальні трафарети з трьома символами нашого проєкту, які я для вас підготувала. Голуб як символ миру, підсніжник як символ надії, а також дівчинка, яка символізує кожного українця і українку, тобто нас із вами. Аби зобразити наші малюнки на повітряних зміях, обираємо той трафарет, який вам найбільше сподобався. А тоді розкриваємо нашого змія повністю, ось цією стороною без кишеньок, і підкладаємо трафарет під нього. Найкраще це робити за столом. Тепер ви бачите малюнок трафарета, який просвічується під змієм. Наведіть маркером контур малюнка по поверхні змія. Старайтеся тримати однією рукою змія, а іншою – малювати контури. Тепер у вас вийшов малюнок – голуб, підсніжник чи дівчинка. Такий самий, як на трафареті. Гайда його розмалюємо у ті кольори, які нам до вподоби. А ще напишемо наші мрії на зміях. Я намалював на птасі сердечко, тому що він любить Україну. Я намалювала сердечки та квіточку. Це обозначає надію на нашу Україну рідну. Ось, що у нас вийшло. Чудово! А тепер давайте разом складемо нашого змія і підготуємо його до польоту у небо разом з нашими мріями. Аби підготуватися до польоту наших мрій, нам потрібен наш розмальований змій, ось такі дві металічні палички, на яких він триматиметься в повітрі, кріплення для паличок та ручка з мотузочкою. Спершу перегорнімо нашого змія стороною, де в кутиках є ось такі маленькі кишеньки. І вже є така прив'язана довга чорна паличка. Вставте довгу паличку у кишеньки знизу і зверху нашого змія. Тепер зверніть увагу на ось таку пластикову деталь. Саме вона допоможе змієві тримати форму. Перевірте гарненько, чи закріплена деталь таким чином, аби обидві її сторони дивилися вгору. А далі – відповідальний момент. Беремо наші дві маленькі чорні палички, схожі на барабанні палички, і вставляємо їх у кишеньки ліворуч і праворуч нашого змія, так, аби у кишеньках опинилися круглі кінчики паличок. Наступний крок – ті кінчики маленьких паличок, які ми не вставляли у кишеньки, треба засунути у отвори нашого кріплення посередині повітряного змія. У вас вийде ось такий хрестик. Наш змій тепер трошки зігнувся зсередини і вже майже готовий полетіти у небо. Останній крок. Нам треба з'єднати нашого змія з ниточкою, на якій ми триматимемо його у повітрі. Для цього знайдіть на білій нитці, яка вже прикріплена до вашого змія, ось таку петельку. Трохи розкрутіть ниточку на пластиковій ручці змія, яка виглядає ось так, і протягніть її кінчик у цю петельку. А тоді зробіть два вузли. У цьому вам може допомогти ваш учитель. Перевірте, чи усе міцно закріпилося. Тепер повітряні змії разом з нашими мріями готові летіти у небо. Аби політ був успішний, коротко розкрутіть ниточку змія, не більше, ніж на 1 метр. Розмістіть змія позаду себе збоку і перед стартом підніміть його вгору. І тоді одразу розбігайтеся вперед, тримаючи змія на нитці однією рукою. І ловіть вітер та не спиняйтеся! Тепер ваші мрії у небі! –
Нехай наші мрії обов'язково здійсняться. До зустрічі у День запуску зміїв разом з британськими школярами міста Ліверпуль. Уже зовсім незабаром. Па-па!